А далі поговоримо про покарання російських воєнних злочинців. Адвокат Юрій Білоус долучається до ефіру. Я вас вітаю, пане Юрію. Вітаю вас, студія. Вітаю, радий вас. Навзаєм. Європейський парламент кілька днів тому ухвалив резолюцію на підтримку створення міжнародного трибуналу для РФ. Розкажіть, які подальші кроки мають бути зроблені на рівні України і на рівні ЄС? Нам не потрібен рівень ЄС для створення спеціального трибуналу. Саме нам потрібна угода між Україною та Організацією Об'єднаних Націй, підтримка, власне, найголовнішої світової структури Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб ми створили за угодою цей спеціальний трибунал. І ми отримали, звісно, політичну підтримку, дуже потужну. Я нагадаю, там 472 проти, 19 проти і 472 за. Тобто у нас політична підтримка є, там є заклик до певних кроків, які потрібно робити для створення трибуналу. І те, що ми повинні побачити в майбутньому, це угода ООН, угода з нашою країною, створення спеціального трибуналу, в якому предмет – це вторгнення Росії на територію України, як там підсудні – це президенти Росії, Білорусі і військові, і політичні, як Росії, так і Білорусі. Саме на це звернув увагу, знову ж таки, Європарламент, тому що ми не повинні про це забувати точно. Те, що Білорусь є державою, функціонуючою державою, і є державою, яка є співагресором, яка підтримала і продовжує підтримувати російське вторгнення. Тому спецтрибунал саме для них, саме для найвищого політичного військового керівництва, яке і повинно відповідати за такий материнський злочин, за злочин агресії, який відкрив дорогу вже, власне, для і злочинів проти людяності, актів геноциду, і воєнних злочинів. А вже на цих злочинах зосередиться Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, тому що він не може щодо Росії злочин агресії розглядати. Ось так. Тому політична підтримка – це супер, це дуже важливо. Всім у світі, у цивілізованому світі, зрозуміло, абсолютно неприкрита і навіть ті формальні складові для виправдання агресії, які вказує Росія, вони не заслуговують жодної критики, тому що вони дуже слабкі, вони дуже-дуже і дуже надумані. Вони кажуть, що це самооборона, але всім зрозуміло, що оборонятися Росії точно в Україні не було від кого. Тому цей трибунал для них. В резолюції також йдеться про притягнення до відповідальності усіх, хто винен у злочині агресії проти України. Ви правильно зазначили, що це може бути і Білорусь. А як визначатимуть от цих конкретних людей? Кого, крім вищого керівництва, можуть внести в ці списки? Ні, тут важливо сказати, що спеціальний трибунал за агресію – це ось конкретно військове політичне керівництво Росії. Тобто, кого там конкретно вже визначити, тобто до рівня, там, я не знаю, генерал-лейтенанта, генерал-майора чи просто генерала, то це вже питання документу, яким буде створено суд. Так, то буде там підписано цей статут суду, як, наприклад, є статут Міжнародного кримінального суду, був статут Міжнародного трибуналу по Руанді, по Югославії. Такий же документ, як, знаєте, як у будь-якої компанії є статут. У фірми, організації, у вашого каналу він також є статут. Ось в цьому документі буде зазначено, що ми будемо протягувати на цьому трибуналі за конкретно злочин агресії і конкретний перелік людей. Тих, хто туди буде підпадати, ось це вже питання того, і хто сяде на лаву підсудних. А що стосується усіх злочинів, які скоєні в Україні, то ГААГа, Міжнародний кримінальний суд, який постійно працює, да, постійно діючи, він судить також найвище політичне військове і політичне керівництво за найбільш серйозні злочини, тобто не за пральну машинку, чи мобільний телефон, чи телевізор, чи пограбування там машини. Ні, ось це ГААГа судити не буде. Це наше питання України і всіх інших країн, де спіймають воєнних злочинців з Росії. ГААГа буде судити за все інше, окрім агресії. Тобто геноцид, протилюдяності злочини і воєнні злочини. Тобто конкуренції тут щодо того, кого саме, що давайте один суд буде казати, давайте його сюди, давайте його сюди. Це все можна вирішити шляхом колаборації, шляхом підписання документів про порозуміння. Тобто Міжнародний кримінальний суд в Гаазі може судити умовного Путіна за злочин геноциду, наприклад, а за злочин агресії його буде судити трибунал. Добре, ми в Україні будемо тільки цьому аплодувати і будемо тільки цьому раді, звісно.
Звісно, будемо раді. А як визначатимуть рівень відповідальності? Про яке покарання для винних можна говорити? Ну, як показує практика, то смертних вироків не буде. Це буде вираховуватися якимось максимальним строком. Гаага – це максимальний 30 років позбавлення волі. Наприклад, у нас в Україні це лише 15 років позбавлення волі і довічне ув'язнення. Я думаю, що в цьому статуті доречно буде також прописати. Це дуже серйозні злочини, злочини проти безпеки людства як такої, проти світового правопорядку, проти людей і в колосальних масштабах. Тобто обмежитися тут лише якимось невеликими строками не можна буде. Це буде щось, те, що можна порахувати 20-30. Ну і, звісно, довічне позбавлення волі. Звісно, довічне позбавлення волі, ну, точно буде в цьому трибуналі, інакше, а навіщо це все? Пане Юрію, ще хвилинку вашого часу, так. У нас небагато залишається. Чи вдасться уникнути російського лобі у цьому новоствореному трибуналі, на вашу думку? Ось, ну, це вже питання до його створення, до того, щоб цей був суд максимально прозорим. І таким, зокрема, на це звертає увагу і, здається, про парламент, і взагалі про це кажуть і вчені, і дипломати, про те, що цей суд повинен бути таким, який забезпечить, ми повинні це розуміти, хочемо ми цього чи ні, але справедливий судовий процес, належну судову процедуру. Ну, я думаю, що намагання якогось там лобі точно будуть, але за нас сьогодні говорять цифри. Генасамблея ООН, це резолюція, 140 країн засудило російську агресію. І, наприклад, це голосування, це 472 проти 19. Я думаю, це більш ніж красномовно, щоб вбити будь-яке лобі, а лобі російське може бути яке? Якесь корупційне, якесь пов'язане з криміналітетом, це щось на кшталт того і щось на кшталт такої країни чи такої політичної сили, представників таких політичних сил, уподобачів таких, які знаходяться, ну, на маргінальному крилі, скажімо так, або на таких, ну, яким точно треба давати стоп. Все, пане Юрію, буду вас відпускати. Йдіть в тепле місце, не мерзніть. Я бачу, що ви на вулиці легко одягнений. Дякую вам дуже, що поговорили з нами. Це був Юрій Білоус, адвокат.